Львів'янину Ярославу Рубцову, одному із найперших, пересадили орган у львівській лікарні швидкої допомоги. Із дитинства він мав захворювання нирок, а після перенесеного ковіду ситуація погіршилась. У грудні 2020-го він наважився записатись у лист очікування на нову нирку. Під час запису шанси кожному, хто чекає на пересадку, озвучують так. Ви можете це отримати дуже швидко, а можете не отримати ніколи. Вони там, щоб співпав донор, там дуже проводиться дуже багато досліджень. Ідеального для Ярослава донора підібрали уже через півтора місяці, у лютому цього року. Декілька годин операції, далі місяць у лікарні. Ані за операцію, ані за лікування у лікарні швидкої допомоги сім'я не платила. Усі ці витрати передбачені у держбюджеті. Це самі дорожчі і найважливіші. Аби його тіло не відторгнуло чужий орган, він прийматиме певний перелік ліків упродовж усього життя. Спочатку, як я сміявся, я приймав цілу жменю ліків. Тепер вже воно ввійшло вже до 6-7 таблеток. З часу операції у Ярослава день поділений за потребою приймати ліки. З ліків я приймаю найважливіше, це є такролімус, який в мене постійно в певній годині є. Цей такролімус виділяє поки на даний час за державний. Решту я докупляю там міфортик, вітиску, це вже ми купляємо за свій рахунок. Ці ліки приймаються до кінця життя, можливо, тільки зменшується доза. Ми так підраховували, якщо б ми все купляли самі, це десь орієнтовно 40-45 тисяч в місяць. Свої основні ліки Ярослав отримує безкоштовно за рецептом сімейного лікаря, скільки саме, визначає за аналізами лікар-трансплантолог. Першу дозу імуносупресії ми підбираємо фактично в стаціонарі. Пацієнт не виписується до тих пір, поки в нього концентрація імуносупресивних препаратів в крові не буде в межах норми. В подальшому ми концентрацію регулюємо пацієнту в телефонному режимі. Також такі пацієнти приїжджають у медзаклад для контрольних спостережень, тому у кожного пацієнта різна сума, яку на їхні ліки витрачає держава за місяць. Після виписки так само є державна програма, пацієнти мусять забезпечуватися, не завжди це є на 100%. Тут велику роль грає міський бюджет, чи закладена програма трансплантації, бо державних ліків від МОЗу не завжди вистачає. Тому, але в принципі процентів 80 ліків, не пацієнтів, пацієнти отримують всі, але процентів 80 ліків трошечки все-таки іноді докупляють. Але в деяких областях – ні, в деяких 100% забезпечення. Але вже не так критично, як було там 2 роки тому, коли взагалі місяцями пацієнти могли бути без ліків. У більшості хворих із пересадженими органами, каже дружина Ярослава Рубцова Христина, є і супутні проблеми зі здоров'ям. За її словами, саме гроші на лікування цих захворювань не завжди передбачені державою. Дуже багато залежить від твого стану здоров'я. У нас, наприклад, крім основних, є від тиску. Чоловікові досить довго підбирали, хороший лікар-кардіолог підібрав добрі ліки від тиску, і йому вже нарешті тиск нормалізувався. Тобто є, знаєте, такі якісь свої особливості. Ми продовжили зараз і кількість, виділили кількість фінансів і збільшили суму коштів, яка виділяється для закупівлі ліків після того тих людям, які потребують трансплантацію. І сьогодні ми навіть розширили цей пакет для тих, кому зроблена трансплантація за кордоном, хто повернувся в Україну. Зараз на Львівщині живуть 184 людини із донорськими органами. 6 із них – діти. 3 людей мають пересаджене серце, 12 – печінку, 2 – легені, а 3 – кістковий мозок. Ще 164 людини в області живуть із донорськими нирками. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.